Українці витрачають на продукти 66% свого бюджету. Це вдвічі більше, ніж середній світовий показник. Про це йдеться у дослідженні споживацьких настроїв українців від Deloitte. За даними аналітиків, українці стали рідше відвідувати ресторани, бари і більше харчуються вдома. Менше ми віддаємо грошей на дозвілля. Ірина Марків із Тетяною Логуновою в Німеччині та Світланою Чернецькою в Лондоні порівняли, скільки витрачають на харчі українці та європейці. Половину своїх зарплатні українці проїдають, а ще чверть віддають за комірне. Такі підрахунки економічних експертів. І цей відсоток більш ніж удвічі перевищує середній світовий показник. У 2021 році доля харчування в сімейному бюджеті українців становила менше – 42%. Зростання відбулося через війну. На що у вас іде найбільше грошей? На їду, условно говоря, на себе. Харчі, комуналка, більше половина виходить. Приходиться чомусь економити. Харчування, оренда майна. Так, в цілому, в принципі, транспорт. Тому що з Борисполя їздити туди-сюди теж не дешеве задоволення. Ну і, в принципі, так і розподіляється майже вся зарплата. В 2022 році реальні доходи населення впали на 25%. Офіційні дані Держкомстату. Для прикладу, щоб ми розуміли з вами. Європейська сім'я витрачає на харчі від 12 до 18% свого бюджету в Європі. І, власне, це пов'язано із співвідношенням цін на продукти харчування і доходів населення. Водночас від 41 до 77% українців продовжують економити. Найбільше – на дозвіллі. Усього 2% бюджету віддають на відпочинок, тоді як жителі Німеччини чи Сполучених Штатів виділяють на ресторани та подорожі близько 20%. Такі результати нещодавнього дослідження Deloitte. Найменше українці економлять на лікарських засобах, дитячих товарах та купівлі готової їжі. На продуктах харчування українці не економлять. Це особливість українців. Набагато менше стали купляти товарів довгострокового використання. Ми набагато менше витрачаємо на подорожі, на культуру. Тобто, власне, то, про що я казав. У нас з вами культура становила 5-6%, зараз 0,5%. А як розподіляють свій бюджет жителі Німеччини та Великої Британії? Житло та комірне – це найсуттєвіша стаття витрат жителів Німеччини. Більшість німців не мають власної нерухомості і винаймають помешкання або будинки. Щомісяця сплачуючи так звану теплу оренду. Це орендна плата разом із комунальними. Вважається, що вона не може бути вищою за третину зарплати, але цього правила вже давно не дотримуються. Щомісяця німці витрачають на житло та комірне приблизно 40% від своєї зарплати. Ще 15% йдуть на їжу та напої. Стільки само на транспорт. Він в Німеччині дуже дорогий. Решта 30% лишається на одяг, відпочинок та розваги. Вдається і заощаджувати. За даними статистичних відомств, кожен дорослий німець щомісяця відкладає на чорний день приблизно 250 євро. У Великій Британії ситуація не надто відрізняється. Тут є таке поняття, як річний індекс домогосподарств. Він вимірює, скільки грошей звичайна сім'я в середньому витрачає за місяць на найнеобхідніше. У 2023 році цей індекс склав 70%. Найбільше грошей йде на комунальні платежі – це 50-60%. Загалом британці витрачають більше, бо часто або орендують житло, або виплачують іпотеку. Друга стаття витрат – це транспорт. Однаково дорогий і громадський, і особистий. А третя у списку – це їжа. І це ще не враховуючи витрати на догляд за дітьми для сімей. Бо, приміром, якщо садок з 8 ранку до 6 вечора, за нього треба доплачувати. Взагалі, фінансові установи Британії пропонують золоте правило – 50 на 30 на 20. 50% доходу має йти на життєво необхідні потреби. Проживання, комунальні, їжа, транспорт. 30% – на бажання. Харчування в кафе-ресторанах, покупки, подорожі та підписки. І ще 20% щомісяця має відкладатися на чорний день. Втім, в Британії зараз так звана криза вартості життя. Зарплати не встигають за підняттям цін на продукти та комуналку. В Україні ж найближчим часом ціни не зростатимуть. Такі прогнози експертів. Мовляв, інфляція у 2023-му була низькою, на рівні 5%, а зараз ще сповільнилася. Головне, додають, цьогоріч нашій державі отримати в достатній кількості макрофінансової допомоги, яка і покриває 100% соціальних виплат. Ярина Марків, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.